25 березня 2014 року, перебуваючи на 9-му місяці вагітності, за незрозумілих обставин померла 32-річна Валентина Броварська із села Ротмистрівка, що на Черкащині. Просто якось містично вона померла. Було жінкою все хорошо, і дитину так винашувала, і не боліла. Все нормально, і тут різко просто раз-два, і все, і вона померла. До пологів жінці залишалося усього 2 тижні. Того весняного дня вона пішла на останню планову ультразвукову діагностику. Їй зробилося зле просто під кабінетом лікаря. Вона їхала ще в машині, розмовляли, не сміялася, все нормально, а в коридорі їй стало плохо перед тим, як зайти в кабінет на УЗІ. І все. І більше вона з цього стану не вийшла. Медики констатували у жінки інсульт. Їй одразу ж зробили кесарів розтин. Дитину врятували, але боротьба за життя матері виявилася безуспішною. Неї ж залило повністю головну коробку кров'ю, і мозг як закипав. Кожної людини є таке, як капсулка в головному мозку, яка регулює тиск людини. І що ця капсулка в неї вибухнула, зірвалася, лопнула її. І все. Для Валерія, чоловіка Валентини, смерть дружини взагалі стала трагедією усього його життя. Вони були така пара. Колись я запитала Валю, а чому ви не ходите з Валерою в клуб, на дискотеки там? Це коли ще вони зустрічалися. А вона каже, а нащо нам там метушню? Нам цікаво вдвох. Їм було цікаво вдвох. Подружжя мало власний магазин, який останнім часом став приносити непоганий прибуток. Залишившись саме з 2 дітьми, вдівець замкнувся, відгородився від усього світу і уникає будь-яких розмов про покійну дружину. Просто у нього ще та рана свіжа, і він старається себе оградити від спілкування, тому що в будь-якому випадку хтось соболезнує, хтось спрашує. Тому він, як ракушка, замкнувся в собі. Він її дуже сильно любив. Але найбільше смерть Валентини ударила по її дітях – Насті та новонародженій Софійці. Якраз дитина – це вже возраст такий переломний, 13 років. Їй тільки треба мама, щоб була під боком. А це ще геть манюсіньке, дуже мамі треба ласку, любов маминої нема. Родичі переконані – у смерті Валентини замішана якась містика. Останнім часом жінка бачила кошмари. У них вона тонула у чорній воді, або ж її накривало чорне цунамі. Вона мені розказувала, що каже, я просунаюся того, що я сиджу на кроваті і вий як вовк. Каже, я так перелякалась, каже, що зі мною Ліна робиться, каже, я не можу поняти. За 1.5 місяці до трагедії старшій доньці Валентини теж наснився кошмарний сон. Дитина побачила маму на підлозі, схопила її за руку, а та була холодна, немов із криги. І вона проснулася і каже, мамі, мені приснився сон, чи ти померла? А вона каже, значить, я буду довго жити. Племінниця померлої, Юлія Сапсай, живе з чоловіком та дитиною у Каневі. Жінка пам'ятає, як до них у місто приїжджали Хаяла Лекперов та Ярослава Федорова. Вони розслідували зґвалтування і вбивство неповнолітньої дівчини. Робота екстрасенсів тоді приголомшила все місто. Юлія переконана, що вони допоможуть і їй розібратися у причинах загибелі улюбленої тітки. Щось нечисте, щось погане, щось тут твориться. Хтось, може, щось проклянув нас, нашу сім'ю, і це нас навчилось таке робиться в сім'ї. Чоловік Валентини від зустрічі з екстрасенсами відмовився. Каже, ще раз чути про страждання, які пережила його дружина, просто не зможе. Екстрасенси з Юлією домовилися зустрітися у Черкасах, аби звідти разом поїхати у село, де Валентина жила із сім'єю. У мене таке враження, що буде дуже складне розслідування. Тому що в мене була дуже неприємна історія, Хаяле. Дуже страшна. Я, коли працювала з фотографією героїні, ну ось дивись, це щоб ти зрозумів. Там все у бинтах. Навіть не буду тобі показувати, там все чорне. Отже, я сиджу, працюю з фотографією героїні, і тут відчуваю раптом присутність якоїсь сутності. Тобто, ось вона переді мною ось так от висить у повітрі. Така, знаєш, прозора така, як тюль. Перед очима. Найбридкіше те, що це ніби людський силует, але в нього такі довгенькі, тонесенькі щупальці. Розумієш? Воно до мене ось так тягнеться.
просто до горла. Я піднімаю очі, і мені в мозок щось наче лізе. Щось мене намагається наче пробити, загіпнотизувати. Мене наче відрубає. Я приходжу до тями, я сиджу на кухні, у мене в руках ніж, рука ось так вся в крові, стіл весь в крові. Це якийсь кошмар просто. Справді кошмар. Ярослава Федорова каже, що була наче під впливом гіпнозу. Але хто її загіпнотизував? І як усе це пов'язано з нашим сьогоднішнім розслідуванням? Це надто дивно, Ярославо. Спізнюючись на літак до України, я дуже поспішав. Дорогою в аеропорт міста Баку у мене було таке відчуття, що щось має трапитися. Раптом посеред дороги я побачив жінку у чорному балахоні. Вона стояла і щось кричала у мій бік. Я маю чималий водійський стаж, але не на жарт перелякався. Поряд із жінкою стояла дитина. Я вивернув кермо на зустрічну смугу і ледь не зіткнувся із вантажівкою. Машину перекинуло, і я вилетів у кювет. Коли б не допомога людей, я б, напевно, загинув. Думаю, що є якась сила, яка заважала мені, заважала нам обом сюди приїхати. Потім я довго молився, і це допомогло. Але що це за сила, про яку говорить Хаял Алекперу? Чому вона заважає екстрасенсам? Зараз я з вами розмовляю і відчуваю, що праворуч мене стоїть привид жінки, яка нам заважає. Вона каже, що ми даремно сюди приїхали. Знову екстрасенс бачить жінку. Хто вона? Та сама, яку він бачив дорогою в Баку, чи якась інша? Здравствуйте. Здравствуйте. Мене звати Лена. А я Юля. На зустрічі з екстрасенсами Юлія прийшла не сама. Зі своєю мамою. Олена – рідна сестра загиблої. Сестричка була вагітна і померла. Непонятно, при яких обставинах. Вона всю беременність себе нормально чувствувала. Там на захороненні там пару разів лежала. Але насчет того, що з нею произошло, просто це не в голові не вкладається. Ми думаємо, що це може якась дійсно містика. Заждіть хвилинку. Щойно Олена почала говорити про загиблу, і я спробував на неї налаштуватися, як привид жінки, який нас не покидав, кинувся на мене і почав душити. Неймовірно. Чому ця жінка увесь час заважає ясновидцеві? Хто вона? Та яке відношення має до смерті Валентини? Мені треба розкласти карти, тому ми можемо підійти ось туди, до лавочки, так? Ходімо. Ви можете потримати карти? Так. Угу. Лівою ручкою знімаємо. Насправді враження таке, що це не її доля. Ось дивіться, на цій карті, бачите, жінка сидить на човінку, вона щаслива, тобто, ну, вона має бути, як сказати, довге життя. Бачите, тут чаша зображена, тобто вона має своє життя випити як чашу до кінця. Я б хотів переглянути її долю, аби розібратися, що трапилося в її житті і що мало бути. Скажіть, будь ласка, коли у неї день народження? День народження 28 листопада 1981 року. А наступна карта, бачите, жінка з хрестом. Тобто, ну, це справді якесь, ну, це неправильно, тому що вона повинна була прожити довге і щасливе життя. Відверто кажучи, якби я не зустрівся з вами, то думав би, що Валентина й досі жива. Зірки говорять, що вона повинна стояти зараз поряд із нами і жити ще довго. Як таке може бути? Екстрасенси переконані, що Валентина мала прожити довге і щасливе життя. Але чому ж тоді жінка померла? Та ще й так несподівано. Вона сяяла як сонечко, як весна, тому що постійно посмішка на вустах, постійно привітна, така дуже добра дитина. І вагітність її тільки прикрашала.
пісня така, як хочеться жити. І там прямо аж плакати хочеться, коли слухаєш, бо вона, це її любима пісня була. Наче вона чувствувала щось таке. Поруч з нею чоловік, якого вона кохає. Вони живуть разом і разом плекають сад свого життя. І бачиш, як стоять спина до спини? Це якась спільна справа. Коли вони її розпочали, начебто сумнівалися, але потім сказали: «Ні, у нас вийде, бо ми вдвох». Магазин вони відкрили. Ну, вони сумнівалися, що він піде. Завдяки чуйній, завжди усміхненій власниці, магазин швидко вподобали клієнти. Подружжя торгувала будівельними матеріалами, побутовою хімією, розсадою та іншими життєво необхідними у селі товарами. Вона завжди поздорукається, поздорукає. Якщо мені треба, то я піду до неї: «Валя, купи мені оце і оце, принеси». Вона допомагала і на церкву, і на садик, і на школу допомагала. Але щасливе, а тепер ще й забезпечене подружжя ніяк не могло народити давно очікувану другу дитину. Вони дуже хотіли дітей. Дуже хотіли дітей, але в них не вийшло. Після першої доньки години йшли, а воно в них нічого не виходило. Не могла вона її друге та родити. Вона і лікувалася. А ми з чоловіком до морозі поїхали по Жаївську лавру, поставила я за здоров'я, щоб дитинка в неї народилася свічечку. І Бог змилостивився. Дав їм дитинку, таку велику радість. Але сумне щастя прийшло в нашу родину. Маленька Софійка народилася, а малюшки не стало. Я зараз відчуваю вашу біль від втрати. Вам її дуже не вистачає. Вона завжди мені допомагала, підтримувала, держи тільки сім'ю, живи. Все буде добре. Мені просто нікотрих моментів хочеться з нею посоветуватися, я не можу до неї обратитися. Вона об'єднала всю сім'ю, всю родину. Ми дуже з нею були близькі. Мене просто наче забрали частину життя. Просто срібну половинку, яку я дуже сильно любила. Я дуже ночами прийшов в неї, щоб вона мені допомогла, бо мені важко без неї. Ночами умоляю, поможи, підскажи, щоб в мене все було хорошо. Мені показують таку картинку. Людина знаходиться між життям та смертю. Між тілом і душею є зв'язок. Тобто, коли людина помирає, цей зв'язок ніби, ну, розривається, розумієте? Біля її тіла увесь час якісь родичі, може, друзі. Але це не прощання. Не прощання з померлим. Розумієте, душа все це бачить. Але повернутися назад не може. 25 днів вона лежала в комі і не приходила в себе. Вона була в больниці. Я бачу, як її оперують. Вона втратила багато крові. Справа в тому, що подивіться, бачите? Ось наче навіть на цій карті ціла голова. А ось голова, бачите? Наче розірвана і в голові кров. Спочатку кесарево зробили її, а потім ще трепанацію черепа. Усі, хто знав Валентину, чекали її одужання та намагалися допомогти, як могли. Майже в кожному магазині стояв ящичок для збору грошей на її лікування. Спасибо людям з села. Усі, хто міг, поміг. Сильно багато йшло грошей на цю операцію, після операції. По 3 тисячі до 2 тисяч йшло на ліки, каже. Що було в чоловіка, він все віддав, всю кожну копійку пооддавав. Усі намагалися хоч якось допомогу дати. Хтось грішми, хтось молитвами. Ну, сподівання були всі такі, що вона видряпається, що вона буде жити, що вона буде виховувати свою маленьку дитиночку. Рідні й досі не хочуть вірити у смерть Валентини. Навіть вигадали собі легенду, ніби вона не померла, а поїхала у справах за кордон. Ось ця картина. Мама каже, ми купимо цю картину, і це наша буде Валюша, яка поїхала в Париж. Щоб нам трошки було легше осмислювати, що вона є рядом, просто вона відпочиває. Їй там краще, їй там легше. Але чому з молодою здоровою жінкою, якій зірки відчували довге і щасливе життя, трапилося таке нещастя? Хтось наче забирав її сили ще до того. Якась була така ситуація неприємна ще до того, як все це сталося. Бачу якусь небезпеку поряд.
У мене перед очима магазин Валентини. Я бачу, там щось лежить, якась річ, ніби фігурка людини. Вона розбита. Бачу якесь крило. Та там ангела з обламаними крилами знайшли. Вони Валя знайшла із продавцем, вони там убирали і за мішками. Так просто не підкидаються такі речі. Янгол з поламаними крилами? Знаєте, схоже, що людину хотіли позбавити щастя у житті. Рідні підозрюють, що фігурку хтось підкинув навмисно. І, можливо, вона якось причетна до загадкової смерті Валентини. Просто ці всякі містичні оці підкидання, то землю під магазин підкидали, то оці ангели з цими крилами, тут щось нечисте, я не знаю, як його назвати. Справа в тому, що я не бачу цієї речі у руках Валентини. Янгола торкалася інша жінка. У неї зараз проблеми по-жіночому. Вона не може забеременіти. Вона хоче дитину, але вона поки не може. Як з'ясувалося, Валентина Янгола до руки справді не брала. Його знайшла колега. Знайшли, коли ми зимою її знайшли, замітала там. Дивлюся, ангел подзвонила, аж палі, кажу, так і так, нове візьми і спали. Я пішла його спалила. Ну, от його тут. Оце все і почалося. В больницю попала, вона в больницю попала. Ні з того, ні з цього. Можливо, жінка випадково підібрала річ, яка призначалася Валентині. Але хто і навіщо підкинув фігурку? Я бачу жінку з дуже великою злістю. Таке враження, що... Ну, як сказати? Вона ображена, наче... Скажімо, вона одна з тих небагатьох людей, які могли на вашу сестру ображатися. Тому що був якийсь конфлікт. Він пов'язаний, ну, скажімо, більше з роботою. Неї там робила продавщиця, вона сильно завидувала. Вона так Валі завидувала, що я щось в одне время подумала, що це вона щось робить. Тут така мені Валю поховали, ця Таня навіть на похорон не прийшла. Це була їхня обща знакома, ще вони разом із дитячого садика з дитин познайомилися. І Валя вказала, люди жалували, що вона груба, вона не хоче нормально з людьми общатися, і він її уволив, чоловік. Жах. Невже ця давня подруга не пробачила Валентині свого звільнення і таким чином помстилася? Можливо, саме через це жінка так довго не могла завагітніти. А коли це вдалося, відчути материнського щастя так і не змогла. Не встигла. Ви знаєте, я вважаю, що це чоловіча зависть. Просто зависть сожрала. А зависть – це, наскільки я так знаю по житті, це дуже страшне чувство. Людська заздрість має дуже потужну енергетику, яка часто руйнує сім'ї і долі людей. Для того, щоб викликати силу, котра здатна убити жінку, яка готується стати матір'ю, самої заздрості мало. Ця сила набагато страшніша. Я бачу жінку, яка залишила у магазині цю зламану річ. Але смерть Валентини з цим не пов'язана. Я відчуваю, що незадовго до смерті у неї були проблеми з чоловіком. Вони сперечалися чи навіть посварилися. Може бути того, що вона сказала, що я буду в п'ятницю їхати на УЗІ, останнє УЗІ. А він сказав, виїдемо в понеділок. Вона сказала, ні, я не хочу їхати в понеділок, відвези мене в п'ятницю. Цей п'ятницю, знає, таке произошло. Ось мені випадає така карта. Ось, власне, цей момент смерті. І її чоловік, він відвернувся від вас. І у вас йде на нього якась образа. Тобто, ну, у нього на вас, у вас на нього. Ну, як Валюша була, ми держалися, як старалися дружити. Валюші не стало, ми стали, наче, взагалі, просто чужі люди, знайомі. І більш нічого. Мені йде дивна енергетика. Чоловік Валентини... Немов ховається від когось. Він ніби щось знає. Да, так воно якось є. І дивіться, бачите, наче голова жінки і купа змій. Купа якихось думок про нього. Ну, не дуже добрих. Да. Тобто, я так підозрюю, ви думали, що в нього є якась інша жінка. Ми просто боїмося, щоб просто бачити рядом з ним. Я навіть боюсь, просто я всю життя знаю, що Валюша з ним була, а просто когось другого, просто коло нього, коло його дітей побачить, мені важко. Нам треба із ним зустрітися. А як? У магазині зараз должен бути в своєму. Він в суботу-неділю робить, треба тоді їхати. Мені теж так здається, що треба їхати. Йому поглянути в очі і взагалі просто побути на тому місці. Давайте поїдемо.
Біля магазину зібралося чи не все село. Люди дізналися, що мають приїхати екстрасенси. Усі вони любили та поважали Валентину. І хочуть дізнатися, чому вона пішла з життя так рано. Двері магазину виявилися зачиненими. Хоча люди, які зібралися довкола ясновиців, кажуть, чоловік у приміщенні. Однак до екстрасенсів не виходить. Але чому? Щось приховує? Можливо, він якось причетний до смерті власної дружини? Я думаю, що він плаче так, щоб цього ніхто не бачив. Але він плаче й досі, бо його серце все в сльозах. Ну, це видно. Я навіть не можу на нього ані ображатися, ані сердитись. Я відчув ще енергетику страху. Чоловік страшенно хвилюється за своїх дітей. Він їх дуже любить. Менша донька ледь не померла разом із матір'ю. Чоловік не міг бажати їхньої смерті. Дивлячись на них, можна сказати, що в них взагалі не бувало сварок. Вона завжди Валерчик, Валерчик, він Валюшка, Валюшка. Він Валю любив. І Валя, він хороша сім'я була. Редко в сім'ї бувають такі відносини. Він її розумів, уважав, він прислушувався к ній. Можна було сказати, це ідеальна сім'я. Я відчуваю зараз дітей Валентини. Дивно, але попри те, що вони рідні сестри, в майбутньому можуть стати ворогами. Ну, перше время я знаю так от, що Настя, звісно, дуже сильно злилась. І, ну, як дитя, що от... Вона є, а мами нету. Вона була мамина мазя. Мама на неї казала, ти моя мазя. Вона її настільки любила, вона затьомана дитина. Вона просто затьомана дитина. Я хочу звернутися до Насті. Сподіваюся, вона подивиться цю програму. Настю, я бачив дух твоєї мами. Вона сказала, що дуже сильно любить і тебе, і Софійку. Вона хоче, аби ви подружилися з Софійкою, щоб ти перестала бачити в рідній сестриці причину смерті вашої мами. Вона обох вас дуже сильно любить. О, Господи Боже мій, матінко. Матінко рідна, тьху, знову ця сутність придуркувата. Котра за мною там, просто коли... Тьху. Що бачить ясновидиця? Чому така налякана? Тієї миті я знову побачила ту сутність, таку прозору, як тюль. Вона знов тягнулася до мого горла своїми бридкими щупальцями. Це та сутність, котра з'явилася вперше тоді, коли я працювала вдома з фотографією Валентини. Після цього я отямилась вся в крові і з ножем в руках. Я дуже злякалася за тих людей, що там зібралися, тому що ця сутність, вона має велику силу. Ярославо, щойно я здійснив ритуал і помолився, аби налаштуватися на покійну. Я побачив жінку, в якої ніби горить голова. Бачу полум'я. Завжди. Ось так звідси, наче не на самій голові, а ось більше звідси йде полум'я. Біля неї. Щось горить на ній. А що горить на ній? У неї хата горіла. У неї горіла хата, коли її вінчали. Ось-ось, звідси якось. Ось тут якось воно зайнялося. Так. Да. У церкві вона несла свічку, руки у них були перев'язані, якось так зачепила ту хату і почала горіти хата. Хата – це якийсь знак. Не дуже приємний. Насправді, то був дуже поганий знак, адже перед забуттям Валентина відчула в голові пекельний вогонь від крововиливу. Мозок жінки буквально вигорав із середини. То невже у смерті жінки винна та злощасна фата? Але ж минуло стільки років. Та й як тоді бути з тою силою, яку постійно відчувають екстрасенси? Ярославо, ще я бачу, що сукня, в якій Валентина виходила заміж, їй не належала. Сукня чиясь. Сукня чужа. Сукня не її. Жіночка робила зі мною в санстанції, і дочка їй йшла заміж, і ми це плаття, ну, ми тобі дешевше її продамо, і взяли це плаття. В этом платье мы обе выходили замуж. Когда у Вали была свадьба, у меня в этот день было сватанье. И в этом платье, в одних туфлях мы выходили. То есть у Вали была свадьба, через две недели была моя. Спершу я подумав, що причина в сукні. Енергетичний тягар іншої людини міг перейти на Валентину. Але ви одягли сукню після неї, і у вас, слава Богу, все гаразд. Ні, справа зовсім не в сукні. Я постійно відчувала поряд з собою цю страшну силу. Настільки потужну, що вона не могла бути викликана якимось підкладом.
вроком, пристрітом і навіть прокляттям. Я навіть в страшному сні не могла собі уявити, що то за сила. Ось. Взагалі це карта смерті. Я щось побачив. Я ж кажу, я витягла карту смерті, а він щось побачив. Я бачу дух якогось чоловіка. Він родич Валентини. Кровний родич. Отобрав. Я бачу, що він задихнувся. От повісився, 4 місяці. От недавно, от буде скоро 40 днів, як він повісився. О, Господи! У Валентини і Олени був рідний брат Сергій. Йому виповнилося 42 роки. Якось пішов на роботу і не повернувся. Чоловіка шукали 4 дні. Аж нарешті знайшли. У лісі, повішеним. Ярославу, дух Сергія мені зараз говорить, що перед смертю йому снилася Валентина. А за мить до самогубства він побачив її у якомусь чорному балахоні. Дивно, як з'ясувалося, саме в такому вбранні Валентина приходить у снах і до своєї племінниці. Сон мені снився. Вона така в якомусь з капюшоном, така чорні в неї волоси були, і таке чорне в неї таке одіяння було. Кажу, ну Валюша, ну не йди, ну дай тебе хоч, кажу, останній раз обніму та поцілую. Вона взяла якусь дівчину чорненьку таку, і вони пішли. Жах. У цієї жінки було троє дітей – Валентина, Олена і Сергій. Двох із них уже немає серед живих. До сина приходила Валентина у чорному балахоні, а зараз так само вона сниться і Олені та її доньці Юлії. Невже вони також помруть? Хтось іще з присутніх бачив подібний сон? Я думаю, що тут іще є люди. Я бачу, що вона ще комусь снилась. Приснилося сон під ранок, щоб вона жива. Забалакала, донесла її за руку. І таке відчуття, наче мене током ударило. А що воно було, може, знак якийсь мені давало. Я зараз відчуваю Валентину, але вона не сама. Що це за дівчинка з нею? И понимаете, когда она умерла в соседке маленькая девочка. Ей было 2 или 3 годика, и она умерла, ребенок. Сказала, что воспаление легких. У мене випала карта смерті. Вона несе за собою зв'язку якихось черепів. Тобто я відразу зрозуміла, що це не одна смерть. І всі наступні, вони між собою якось зв'язані. Це взаємопов'язані смерті. Валентина снилася своєму брату. Він помер. Потім ця сусідська дівчинка, з котрою рідні бачили її у снах. Валя снилася багатьом. І ці люди в небезпеці. Невже усі, кому сниться Валентина, повинні померти? Але чому? Мені приснилося, що я пішла в магазин сюди, і там тітя Валя стоїть. Я до неї підходжу, питаю, тітя Валя, ну а як ви це, ну ви ж померли, як ви тут стоїте? Каже, вона вибачиться, каже, ні, я не померла. І мене тоді геть сон перервався і злякалася, що там. Приснилася Валюша мені, яка до неї кожен день приходжу, до Ленечки приходжу і до своєї дочечки приходжу. Я їхав машиною в аеропорт, щоб прилетіти до України. Аж раптом у мене перед очима з'явилася жінка в чорному, а поряд із нею дитина, дівчинка. Жінка закричала. Я загальмував і мене занесло в кювет. Тепер я розумію, що це була Валентина. Вона чомусь не хотіла, аби я сюди приїжджав. Але навіщо жінка намагається завадити розслідуванню власної смерті? Чому всім приходить у снах у чорному балахоні? Да, і хто її забрав, хто це зробив? І чому тепер вона не може успокоїтися? Аби це зрозуміти, треба їхати на кладовище і говорити з нею там. Розумієте? Треба провести ритуал. Давайте поїдемо. Ходімо. Нам обов'язково треба з'їздити туди, аби до кінця розібратися в ситуації. Я бачу тут ту саму сутність, котра на мене тоді кидалась. Вона такого молочного кольору. Знаєте, як тюль? Це людська подоба з ось такими довгими-довгими пальцями, що нагадують щупальця. Ось так ручки склала, і ось так на нас дивиться. Вона стоїть поряд. Поряд з її могилою. Ну, прийшло, забрало Валю, це существо. Ярославу,
Колись я намагався допомогти одному безнадійно хворому. Я був поруч, коли з небес опустилися сходи і з'явилася одягнена в чорне істота. Вона була прозорою, з довгими щупальцями на руках. І саме цієї миті хворий закричав, що по нього прийшла смерть. З Божої волі ти можна. Виходить, від самого початку розслідування за екстрасенсами слідом ходила смерть. Валентина знала, що помре. Вона побачила це у вісні за 2,5 місяці до трагедії. Неймовірно. Але рідні кажуть, що незадовго до смерті Валентину справді наче тягнула на той світ якась сила. Вона не висипалася практично. Не було такого дня, що воно мені, ну, щось весь час приходило. Вона кричала, ми кажемо, Малюша, що случилося? А вона каже, дивіться, в мене на нозі пальці. Чись, каже, мене хтось, каже, якесь призрачне существо тягнуло кудись. І той світ, вона так, наче початки пальців були на нозі. Олено, я зараз викликаю дух вашої сестри. Ви кровні родичі, тож повинні її відчути. Зараз вона покладе вам на плечі руки, скажете мені, коли щось відчуєте. Мене так руки терпнуть отак. Бачу її поруч із вами. Я запитую, чому так раптово обірвалося її життя? Адже, пригадуєте, я казав, що Валя повинна була прожити довго. І в неї є велике прохання до вас. Щоб ви посадили десь квіти, які вона не встигла посадити, а дуже хотіла. Якісь юнки, бузкові, бузкові якісь квіти. Вона мені перевозила в Ніколаїв ці юнки, закручені паничі. Валентина говорить, що вона посланець смерті. У жінки якийсь зв'язок зі смертю. Я відчуваю, між ними була якась угода. Шок. Але як людина може укласти угоду зі смертю? І якщо це справді так, то в чому її суть? Ось знову випадає ця карта, котру показували нам увесь час. Що вона наче, вона зв'язана зі смертю. Так, є якийсь зв'язок. Але чому? Тому що смерть мала забрати когось іншого. І виходить, Валя... Вона себе смерті віддала замість... Повинна була померти дитина. Валентина вирішила віддати замість неї своє життя, аби немовля вижило. Який дитинок, великий чи маленький? Маленька. Можливо, була загроза переривання вагітності. На сохраненні вона лежала, да. Да, вона спасала, щоб тільки дитятко вижило. Це слова матері. А слово матері – це, ну, сильніше за будь-який ритуал взагалі. Тобто вона, виходить, поміняла, ну, наче своє життя на життя дитини. А за це треба було чимось заплатити. І вона пішла, виходить, до смерті, ну, як наймачкою, розумієте? З нею почали відбуватися дивні речі після того, як вона завагітніла. Я бачу, як вона свариться з якоюсь жінкою. Завжди. Ця жінка її не знайома. Вона зустрічає на вулиці просто, ну, взагалі якась, я не знаю, просто... Ну, на зупинці, біля крамниці, просто на вулиці. Я бачу, що це якась циганка. Несподівано на кладовищі з'явилася подруга Насті, Валиної доньки. Дівчинка почула слова ясновидців і захотіла з ними поспілкуватися. Начебто Настя розповідала подрузі про щось подібне. Вона мені казала, що тітя Валя, вона зустрічала циганку. Ну, вона... Да, вона не казала точно, що вона їй казала. Вона просто сказала, що... Вона бачила циганку. Вона ще й до неї підбігла і таку за руку її схопила. Перекажи, будь ласка, Насті, щоб вона не сердилась на свою сестру. Тому що її сестра, ну, Софійка, вона абсолютно в тому не винна, розумієш? Вона постраждала навіть набагато більше, тому що вона ніколи не бачила маму живою. І єдина людина, яка їй може розказати про її маму, розумієш, це її тато і її сестра. Під час сварки, схопивши Валю за руки, ця жінка прокляла її дитину, хоч і сама на той момент була вагітна. Циганка прямим текстом сказала: «Твоя дитина помре». Валентина дуже боялася за свою дитину. Вона двічі лежала на зберіганні. І саме тому вона сприйняла слова циганки настільки близько до серця. Вона повірила, що ті слова збудуться.
Як справжня мати, ну вона була ладна задля своєї дитини на все. Саме тому вона попросила смерть забрати її саму та лишити життя крихітці. І за послугу, наданої смертю, вона стала її посланцем. Вона всім являлася в цьому чорному балахоні. І всі ці люди помирали. Нам треба витягнути душу Валентини із обіймів смерті. Розірвати їхню угоду. Я не хочу зараз про це розповідати, однак бачу щось дуже жахливе. Жодних ритуалів на кладовищі не треба робити взагалі. Ти що, не дай Боже, за цієї обстановки всієї, яка тут зараз є, всі вийдуть, і я після вас всіх закрию кладовище, щоб ні до кого нічого знову не причепилося. Давайте відійдемо подалі від кладовища, аби провести ритуал. Ярослава, ось це місце підійде. Нам треба зібрати трохи хмизу. От там можна на сухих наламати. Навколо було дуже багато людей. А ритуал, який ми з Ярославою повинні були проводити, надто небезпечний. Адже ми мали справу з потойбічним світом та з самою смертю. Тож я вирішив, аби захистити всіх, роздати свої заговорені свічки. Вони захистять людей. Я зараз пишу молитву, яку не можу озвучити. Вона таємна. Для того, аби розірвати угоду небіжчика зі смертю. А працювати ми будемо через сестру. Кровний зв'язок найсильніший у світі. І тому Олена була для нас із Ярославою, так би мовити, провідником між померлою та самою смертю. Лише так ми могли розірвати цю угоду і захистити увесь рід жінки. Ярославо, я читатиму молитву, а вам слід буде вбити Олену 12 разів довкола вогню. Шадіат аллазіна Мухаммада рая ва баракатулла бінас расулі султани сефер фера фаракатулла чари фарага баракатулла сумина ше висаль Вікторія. Я бачу, як смерть потихеньку віддаляється від Валентини. Витягни карту, будь ласка. Після ритуалу, аби перевірити його дію, Ярослава Федорова перевіряє результат на картах. Бачиш, витягла що? Те, що було прив'язано. Бачиш, жінку витягла з крилами. Дорога. Все. Вона вже йде тими сходами, про які казав Хаял. Вона йде звідси, розумієш? Тепер вона буде вільна. Я хочу спитатися, як вона буде, як їй там буде хорошо, чи вона на небо полетіла. Я бачу її на березі річки, її ноги у воді. Валентина говорить, що почувається тепер вільною. У неї на обличчі щаслива посмішка. У неї буде більше часу побути зі своїми дітьми, спостерігати за ними з небес і у всьому допомагати. Я хочу, що я її люблю. А ви можете це сказати самі, коли прийдете на кладовище. Там наші померлі сидять на могилах і чекають нас. Ви можете просто з цією людиною поговорити, поговорити як живою. Вони нас чують, тому що це наші родичі. Очень вам благодарна. Спасибо, що ви до нас приїхали. Все нормально. Помогли. Спасибо. Все буде добре. Ми просто в шокі, що дійсно те, що є, вони всю правду нам розказали. І те, що сказали, що Валюшечка наша ради дитинки віддала свою душу, щоб тільки те дитятко жило. У мене більше нема слов, просто я в шокі.